Вперше у 2017-му у Хмельницькому відбувся чемпіонат міста з рукопашного бою. Щоправда, цьогорічний турнір кваліфікаційний. До цього учасників з обіцівською майстерністю не ділили. Особливість цього чемпіонату – тим, що він називається кваліфікаційний, і ми розділили спортсменів по їхньому мастерству. Было 350 человек версии, выступали по четырем версиям. Это ката с оружием, ката без оружия, легкий контакт и дозованный контакт. Тобто спортсмени с поясом певного кольору мали суперників с поясами таких же кольорів. Відповідно, профи протистояли профи, а новачки – новачкам. Новички сражались между собой, более продвинутые спортсмены сражались между собой. То есть мы разделили их по спортивному уровню. То есть желтые пояса с желтыми поясами, оранжевые с оранжевыми, синие с синими. Таким образом, виділили лучших із лучших спортсменів. До чемпіонату міста готувалися не одні бійці. Попередньо відбувся відкритий суддівський семінар. Около 36 чоловік пройшли категорію судді, аттестувалися на вторую категорію. І це був как бы, для них другий день проведення учебного семінару. Тобто вони изучали правила і вже на городському чемпіонаті практикувалися. Тепер і бійці, і судді готуються до нових змагань. Вже у лютому відбудеться відкритий чемпіонат Хмельницької області з рукопашного бою. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Новини телеканал «Ексклюзив».